Доброго вечора. Сьогодні середа, 1 червня, і до вашої уваги інформаційний вісник Миронівщина, який розповість про останні події в місті та районі. Сьогодні у випуску. Перші два сюжети вісника розкажуть про важливу подію для школярства району – свято останнього дзвінка. Наші оператори побували в Юхнівському НВК та Миронівській загальноосвітній школі номер 3. Минулої середи, 25 травня, відбулося чергове засідання колегії Миронівської районної державної адміністрації. Минулого тижня, 24 травня, була проведена робоча нарада голови Миронівської районної ради Валентини Усик із сільськими головами району. 26 травня в кабінеті голови райдержадміністрації відбулося засідання районної федерації футболу за участю представників обласної федерації. Минулої суботи, 28 травня, на центральному стадіоні міста пройшли зональні змагання обласного етапу всеукраїнських дитячих спортивних ігор серед учнів загальноосвітніх навчальних закладів «Старти надій». І на закінчення прогноз погоди на найближчі дні від агрометеостанції «Миронівка». Про це більш детально дивіться далі у випуску. Одна із головних подій минулих днів – це закінчення навчального року в загальноосвітніх школах району, про що гучномовно сповістив останній дзвінок. Свято останнього дзвінка в Юхнівському НВК «Загальноосвітня школа 1-2 ступенів дошкільний навчальний заклад» традиційно проходило на подвір'ї школи, де в тісному дружньому колі зібралися учні школи, а їх у цьому році 37, вчителі, батьки, гості. У руках школярів – букети весняних квітів, одним із символів цього освітянського свята, якого завжди з нетерпінням очікують всі – та найбільше – випускники школи. В цьому році їх всього четверо, але школа не менш гордиться їхніми здобутками і успіхами, як і класний керівник Любов Коваленко, яка і завела своїх вихованців на урочисту лінійку. Зі словами привітань до всіх присутніх учнів, вчителів, гостей звернулася директор школи Ірина Чава. Ірина Станіславівна відмітила, що хоча Юхнівська шкільна сім'я і невелика, але її представники достойно виступили на різного рівня олімпіадах та змагань, за що й отримали заслужені нагороди. А ще директор школи висловила надію, що і наступний навчальний рік принесе не одну перемогу в стіни освітнього закладу. Також хочу винести велику подяку нашому голові СВГ Карапищенку Володимиру Григоровичу за великий внесок у підтримці навчального закладу. Ми також вдячні нашому народному депутату Олександру Романовичу Онищенку за те, що він нам у молодшому корпусі встановив енергозберігаючі вікна. І хочу подякувати батькам та вчителям за вагомий внесок у розвиток школи. Сьогодні для учнів пролунає останній дзвінок, який сповістить про закінчення навчального року. Попереду літні канікули. Тому ж я бажаю всім учням набратися сил за літо, відпочити і прийти на 1 вересня із новими натхненнями і для нового навчального року, щоб у вас було сила, натхнення і успіх. Ну і в нас сьогодні хвилюючі почуття для учнів 9 класу. В їх цей останній дзвінок буде востаннє дзвонити у нашій школі. Тому я хочу запросити їх до першої у їхньому житті такої сходинки, ще яку вони повинні у нас пройти в школі, це здати державну підсумкову атестацію. Тому ж, дорогі випускники, від щирого серця хочу вас привітати з цим святом, побажати вам успішно скласти іспити,
Ну і підтвердити всі свої здобуті знання на протязі 9 років. От, і щоб у вас все було добре. Всього вам найкращого. До невеликої, але дружньої шкільної родини зі словами привітань та щирими побажаннями звернулася голова Миронівської районної ради Валентина Усик. Ми, шановні вчителі, шановні батьки, дорогі діти, сьогодні дійсно надзвичайно прекрасне свято. Я вважаю, що найкрасивіші свята, які святкуються на Україні, святкуються на нашій рідній землі, їх багато, але дуже гарне. Це свято першого дзвіночка і, звичайно, свято останнього дзвінка. Чому ці свята найкращі? Тому що ці свята пов'язані із дітьми, а діти – це радість, діти – це життя. І так сьогодні гарно бачити цих красивих дітей з посмішками, здорових, цих красивих вишиванках, батьків, які сьогодні стоять і з гордістю дивляться на цих дітей. Дійсно, рік прийшов навчання, є підбиті підсумки, і школа – це завжди як рідний дім. З школи починається життя, життя людини у дорослих життя, тому що саме в школі кожен з дітей відчуває значення такого прекрасного слова, як батьківщина, рідна земля. Відчуває, в школі дітей навчають писати, читати, а більше всього розуміти значення кожного дня прожитого дорослого життя, тому що воно надзвичайно нелегке. Сьогодні особливі вітання, я хочу звернутися до цих випускників, які виходять з цієї прекрасної школи. Школа дійсно прекрасна, прекрасна своїми традиціями, сильними своїми педагогічним колективом і, звичайно, своїми дітьми. І так, як і Юхнівська земля, красива, сильна, потужна. Хочеться, перш за все, сказати випускникам нашим, щоб ніколи не перед чим не здавалися, що життя не буває легким. Школи ви теж навчалися, в житті буде ще більш тяжче. Але повірте, що всього можна досягти, маючи відповідний намір і відповідно працюючи над цим. І хотілося, щоб дійсно ваша дорога в подальшому, чи ви підете зараз далі навчатися у 10 класі, чи підете навчатися в училище, щоб ви завжди розуміли, що найрідніше на світі – це, звичайно, мама і рідна земля. І як ви будете це відчувати, тому що сили можна надати лише ці два такі великі показники – це сім'я і рідна земля. Хотіла, щоб ви завжди її відчували, щоб вона вам допомагала всьому. І те, що ви б сьогодні бажали, ви і ваші батьки обов'язково в вашому житті збулися. Ті, що стоять діти по цю сторону, які наступає літо, дуже хочеться, щоб ви гарно відпочили, набралися сили, берегли і слухали своїх батьків, а батьки берегли вас. Тому що літо – це той період, коли ви дорослюєте, коли ви повинні розслабитися і набрати сил, щоб подальшому вчитися. Хочу сказати, що в сесії районної ради було в районному бюджеті закладено 500 тисяч коштів саме для надання оздоровлення діткам. Я знаю, що Володимир Голович, керівник, дуже прекрасний керівник, теж дуже багато уваги приділяє для того, щоб дітки оздоровилися. Найбільше, звичайно, прикладають для цього батьки. Тож я хотіла би побажати дійсно, щоб це літо було прекрасне. Не дай Бог, щоб ніяких не було негараздів, щоб ви оздоровилися, батьки відпочили, відпочили вчителі, тому що попереду ще багато-багато років навчання, тому що школа – це завжди дім, де навчаються діти. І, звичайно, скільки б не було років, школа – це завжди молода, тому що до неї кожного року поновлюються і проходять нові дітки. Дуже, звичайно, прикро, що цих діток так мало. Хотілося бачити, щоб перший клас прийшло набагато більше діток, ніж випускається. І взагалі, щоб школа розширювалася, а для цього треба, щоб народжувалися діти. Тож я бажаю вам, шановні випускники, перш за все, вам, шановні дітки, вам, шановні батьки, вчителі, звичайно, міцного-міцного здоров'я, натхнення, успіхів в усьому. Завжди триматися гурту і розуміти, що в єднанні, у порозумінні, у добрі твориться тільки добро. Дай Бог вам всім добра, здоров'я. І ще раз, і хай Господь береже кожного з вас і свято ваше нове. Надійним і вірним другом школи є керівник місцевого фермерського господарства Володимир Карапищенко, який, звичайно, також став почесним гостем свята. Дорогі діти, шановні вчителі, батьки та всі присутні, я також приєднуюсь до всіх сказаних слів і від себе теж особисто хочу привітати всіх із цим таким радісним і яскравим святом, як сьогодні, із Днем останнього дзвоника. Хочу побажати всім хорошого настрою, миру, злагоди, випускникам хорошої здачі екзамени, а всім остальним діткам,
і вчителям, і всім присутнім хорошого проведення літніх канікул і на згадку на дзвоник 2016 від нашого господарства виділити вам на завтра два автобуси для поїздки у Київський зоопарк. Миру вам, щастя, злагоди, я завжди з вами, хай буде все добре. Свято буде добре. Ніколи не залишається осторонь проблем школи. Завжди є бажаною гостею закладу сільський голова Валентина П'ятенко. Дорогі діти, шановні вчителі і всі присутні, дійсно, це свято є загальним святом. Для учнів це свято пов'язане з тим, що вони закінчують навчальний рік із відповідними знаннями. Для вчителів це свято означає те, що вони випускають ще одне покоління у світ із певними знаннями, які вони їм надали. І для батьків означає це свято те, що їхні діти подорослішали ще на один рік. Я вас щиро вітаю з святом, особливо випускників, тому що дійсно для них сьогодні тут пролунає останній дзвіночок. Дорогі випускники, де б ви не були і ким би ви не були, нам всім хочеться, щоб ви були справжніми людьми, щоб ми вами пишалися, де б ви не знаходилися. Я хочу вам побажати успіхів у здачі державної підсумкової атестації, щоб ви знайшли себе в житті, щоб ви здобули ту професію, яку ви хочете, про яку ви мрієте, і щоб всі ваші мрії здійснилися. Дорогі діти, дорогі вчителі, хочу вам побажати, щоб ваші канікули пройшли якнайкраще, щоб ви всі оздоровилися, відпочили і з новими силами 1 вересня прийшли до нового навчального року. Хочу ще раз сказати, що головне у житті – це діти. Це діти, наші діти, про яких ми повинні піклуватися всі гуртом. І тоді тільки будуть вони щасливі. Тому я ще раз вітаю вас із святом, бажаю міцного здоров'я всім, благополуччя, добра, щастя і миру в нашій державі. Привітали випускників і найменшенькі гості свята – вихованці дитсадка. Ми були малі, у нас мами вели до школи. Тож не забудьте. Тож не забудьте у житті. Так, вчитель і школу. Молодець. Каміла, які прекрасні чарівні. Не мов весняні квіти. Та не забудьте ви всі, та тата, мами, діти. Ми усі вам побажаємо здоров'я і добра, щоб були всі щасливі, не знали горе і зла. А потім малята подарували випускникам символічну підкову на щастя. Завітали на свято і бджілки-трудівниці, щоб окружляти у веселому танку та сказати свої побажання дев'ятикласникам. Я просто бджілка, я трудівниця мала, де я тільки не була. І на лугах, і в садках, на гілках, і на квітках. І не знала я спочину, ні на мить, ні на хвилину. Тільки то було роботи, все носили меду соти. Посижу я з вами трішки, постанились крильця й ніжки. Ми над липами літали і пахучий мед збирали. Принесли сьогодні вам, щоб ви добру силу мали, гарно іспити здавали. Прийміть дарунок від нас горщик з медом, і нехай ваша життєва стежина буде солодка, як мед. З теплими напутніми словами до своїх колишніх вихованців звернувся перший вчитель Володимир Омельченко. Вітаю вас із святом останнього дзвоника. Ще й ніби вчора дзвонив перший дзвоник, коли ви йшли в перший клас. Все було для вас вперше. Перша книжка, перша буква, перше слово. А за мить лунає перший, останній дзвоник для вас. Він покличе вас у доросле життя. Бажаю вам досягти успіхів великих у вашому житті, щоб вами гордилися ваші батьки, вашими досягненнями і ми, вчителі. Божого вам благословіння, вірних друзів, міцного здоров'я, наснаги, оптимізму, невичерпної енергії. Добру путь, хай вам щастить.
З гідністю прийняли естафету звання випускники школи восьмикласники, які в свою чергу подарували випускникам на згадку головний символ свята – маленький дзвіночок, віршовані рядки вітань і побажань щасливого майбуття та променистий танок, у якому розквітла дивоквітка, що пламеніє зараз у серці кожного українця, закликає до миру, злагоди і дарує усвідомлення гордості за свою країну. Хвилюючим, з ледь стриманими сльозами на очах стало вітальне слово класного керівника випускників Любові Коваленко. Дорогі мої діти, ніби вчора ви стояли біля школи на цілій нітці, такі маленькі, тендітні, невпевнені і своїми оченятами боязко дивилися на вчителів. Пролетіли роки. Повірте, перед нами це не ті діти, це дорослі наші діти, які сьогодні від шкільного порогу підуть у доросле життя. Я не буду вам бажати життя без перешкод. Повірте, такого не буває. Але хочу вам побажати, щоб ви зробили свій перший крок впевнений, правильний. І він у вас був вдалий. Пам'ятайте, що потрібно крокувати впевнено до поставленої мети. І тоді дійсно все збудеться. Збудуться ваші мрії. Попереду у вас відповідальна пора. Державна підсумкова атестація. Це підсумок вашої плідної праці на протязі багатьох років навчання в нашій школі. Тож хочу вам побажати успішно скласти державну підсумкову атестацію і, звичайно, підтвердити свої знання високими балами. Діти мої, малі лебедята, крила вже у вас підросли, стали ви сильними, навчились літати. Повірте, не справжніше лебеді ви. Радість і щастя, удачу і успіх всі ви з собою в дорогу візьміть. Діти мої, мої лебедята, гордо, сміливо летіть. Звичайно, на святі був і виступ-відповідь самих випускників. Болючим видається час прощання. Ми опинилися в розлуки на краю. Нам зустрічати всім нові світання. Та школу не забудемо свою. Бо в школі ми зробили перші кроки. Країну знань і перші відкриття. У пам'яті залишаться уроки, з якими ми підемо в майбуття. За ласку вашу, чуйність і турботу, за те, що підняли нас на крилі, за повсякденну кропітку роботу. Спасибі, дорогі учителі! Традиційно, в знак поваги і шани, учні з любов'ю вручають квіти дорогим вчителям, а випускниці дарують хвилюючу щемливу пісню «Прощавай, рідна школа моя». Пролунали на святі і слова вдячності від випускників дорогим батькам, які в свою чергу за доброю традицією школи, на щастя, на долю, привітали своїх дітей короваєм на святковому рушнику. Синок і дочки наші рідні, це зрілості прийшов нестерпний час. Ви самостійно вже почнете жити. Нехай щастить вам в добрий час. У Їхнійській школі є ще одна добра традиція. У день останнього дзвінка випускники разом з батьками випускають у небесну височинь голуба – символ миру, віри в своє майбутнє, здійснення заповітних мрій. Тож хай ваші мрії збуваються, дорогі випускники цієї маленької сільської школи. Не забувайте шкільні роки, вчителів, однокласників. Як ніколи не забудете трелі останнього дзвінка, що співав у ваших руках на останньому шкільному святі. В добру путь!
Як завжди, урочистим і насиченим приємними моментами було свято останнього дзвінка в Миронівській загальноосвітній школі номер 3 перших-третіх ступенів. Традиційно свято проводилося на подвір'ї школи, щоб його учасниками були не тільки учні, вчителі, а й батьки, друзі, гості. Тим більше, що шкільна родина досить велика. В цьому році у класах школи навчався 641 учень, з них 42 випускники. З вітальними словами до всіх присутніх звернувся директор школи Олександр Корнієнко. Дорогі діти, батьки, вчителі, гості, щиро вітаю всіх вас із найпрекраснішим святом у житті шкільної дітвори, ось святом останнього дзвінка. Що мені хочеться побажати? Основне – здоров'я, успіхів у навчанні, змістовного цікавого відпочинку, екскурсій захоплюючих, а випускникам – вдалого складання державної підсумкової атестації та зовнішнього незалежного оцінювання. Дуже приємно бачити у нас в гостях депутата обласної ради нашого земляка, а також передати вітання від народного депутата Онищенка Олександра Романовича. А саме, останній дзвінок, чудова шкільна традиція, справжнє свято для нас усіх оточуючих. Школярів вітаю з успішним переходом до наступного класу. Для випускників цей день особливий. З малиновим передзвоном розпочинається життєва дорога у доросле і самостійне життя. А вчителям та батькам хочу побажати в цей день мудрості і терпіння. Виховувати та навчати дітей важко. Кажуть, що це іноді невдячна справа, але я вірю, що наші діти нас не підведуть. Здоров'я вам усім, добра, мирного неба, нехай на вашому шляху буде більше добра та справедливості, благополуччя, перемог, щасливої життєвої стежини та вагомих здобутків. Далі свято продовжила традиційна церемонія нагороджень, що, як зауважив Олександр Григорович, хоч і трошки тривала процедура, але від того не менш значима і приємна. Грамоти за перемоги у різних етапах олімпіад, конкурсів, фестивалів отримали багато учнів навчального закладу, а дехто – ще й не одну нагороду, що свідчить про високий рівень підготовки школярів, їхню активність та бажання вчитися і пізнавати нове. Особливою гордістю школи є десятикласник Андрій Горобець, кількість нагород якого просто вражає. І всі вони були вручені його татові, бо ж Андрій зараз готується до участі в міжнародній олімпіаді з географії, тому сам не зміг бути на урочистій лінійці. Були вручені і грамоти та медалі за спортивні перемоги протягом цього навчального року. Приємно те, що серед кращих учнів школи не тільки старшокласники, а й вихованці молодших класів. На святі отримали відзнаки вчителі, які підготували учнів-переможців. Стало також доброю традицією останнього дзвоника і візит королеви шкільних наук, яка вручила кубки та медалі як окремим учням, так і цілим класам за перемоги у різних номінаціях. З привітаннями до присутніх звернувся почесний гість свята – депутат Київської обласної ради Анатолій Даниленко. Доброго дня, шановні друзі, земляки, юні мої друзі, колеги, тати і мами, всі, хто сьогодні зібрався з нагоди підведення підсумків щодо тих здобутків і завершення навчального року, щодо тих здобутків, які ви здобули на протязі непростого, нелегкого, але такого потрібного навчального року. І оте дійство, яке я тільки що мав можливість спостерігати, цілий зорепад ініціатив, конкурсів, це не просто і нелегко, тому що за цими справами стоїть праця, і вчителя, педагога, моїх колег, і відповідно і тат, і мам, і насамперед наших учнів і наших діток. А що сьогодні за свято в моєму розумінні?
Для молодших невипускників це дійсно завершення навчального року, це відпочинок, це набирання сил, це екскурсії і багато-багато складових, які включають оте слово, красиве і магічне, канікули. Але є, друзі мої, і інший вимір. Отут біля мене стоять красуні, молоді дівчата і молоді юнаки. І тут я дивився і за своїм другом Кочмарським, і за татами, і мамами. І то добре, що на ваших сльозах, на ваших очах виступали сльози радості і щастя за своїх дітей. Це не просто і не легко. Ви сьогодні, для вас, по суті, в житті останній дзвоник в рідній школі, в яку ви прийшли роками назад. Ви сьогодні, друзі мої, я насамперед звертаюсь до вас. Стоїте на етапі вибору. Куди вступати? Яку здобувати професію? Бо ваш вибір має бути вам по душі. Цей вибір ви маєте пронести по всьому, на протязі всього життя. А я, друзі мої, звертаюсь до вас і скажу, як будто би це було вчора, як 46 років тому назад я також випускався з Карапишівської середньої школи. І навчання, і праця, і навчання, і праця, і я підійду до вас. Друзі мої, ви плануєте вступати в той чи інший навчальний заклад. Ви маєте зрозуміти наступне, що це вже не просто навчання, це інший вимір, інша відповідальність, бо ви маєте себе вже готувати до тих викликів, до вирішення тих багатьох непростих питань. Ой, як це не просто, ой, як це не легко. Тому, щоб ви зрозуміли з першого дня, що навчання в тому чи іншому навчальному закладі у вас ви маєте вже відноситись як до роботи. Робота повсякденна, клопітка. І що потрібно? Добре навчатись і гарна поведінка, тому що отримати диплом, друзі мої, кажу з власного досвіду. Я звертаюсь до вас, як до своїх юних друзів, як до дітей. Це ще далеко не все. За дипломом мають бути знання. А тоді й буде класна робота і класна зарплата. І можливість створити в майбутньому, а це так, і сім'ю, і діточок. У нас гарна співпраця з Миронівською школою номер 3. Скажу вам наступне. Це не просто школа за номером 3. Це школа гарної високопрофесійного колективу педагогічного. Це школа великої відповідальності. Це школа, яка закладає базу під майбутнє. Але вивчаючи ваші напрацювання, Олександре Григоровичу, і вашого колективу, нашого рідного, у вас є перспектива розбудовуватись, формувати більш сильнішу матеріально-технічну базу. Ну і зрозуміло, тут багато-багато складових, і якщо ви не будете заперечувати, то я хотів би прилучатись, тому що ви для мене рідні. Тим більше, десь я не бачив свого шепташенята, там Леночка, вона також учениця рідної школи, правильно? І от сьогодні я ще раз звертаюсь до тати мам, особливо до тих тати мам, діти, яких випускаються з школи, і до викладачів, до своїх колег, до педагогів. Олександр Григорович, це ж правда, це істина. Ви не вспіли оглянутися, як пролетіли оці роки, а ви їх приймали у свої тенети, в рідну школу, маленькими пташенятами, яких проводили тати і мами. І це не просто ваші учні. На протязі цих років вони стали вашими дітьми. Ви раділи і радуєтесь їхнім злетам. Ви сприймаєте біль, ви сприймаєте тривоги. Тому що професія педагога – це не просто професія, це професія від Бога. І не кожному така професія під силу. Друзі мої, здоров'я! Миру, спокою вам, випускники, мої дорогі діточки, так дозвольте вас назвати. Я молю Бога, щоб всі були щасливі,
а вишивши, задоволені буде від результатів здачі тих тестів і відповідно обрали той навчальний заклад, який вам до душі, і щоб все було у вас у житті добре. Користуючись нагодою, Анатолій Степанович привітав старішину педагогічного колективу Ганну Спиридонівну Вакаренко за невтомну працю, відданість педагогічній справі. З вітаннями звернувся до учнів, вчителів школи заступник міського голови, колишній випускник Олександр Шпиль. Шановні присутні, шановні педагогічний колектив, школярі, випускники моєї рідної школи, дозвольте від імені Миронівської міської ради і від себе особисто привітати вас зі святом останнього дзвоника. Для когось сьогоднішній день – це початок веселих і довгих канікул. Для випускників – це дорога до самостійності та зрілості. Низький уклін вам, педагоги, за те, що кожного дня ви вкладаєте душу і серце в кожного із школярів. Випускники, бажаю вам твердо крокувати до поставленої мети, не боятися брати на себе відповідальність за власну долю і долю нашої держави. І пам'ятайте, педагоги, батьки, всі рідні покладають на вас дуже великі сподівання, і ваш успіх – це буде найвищою винагородою для них. А всім школярам бажаю продуктивно відпочити, набратися позитивних, духовних, фізичних сил для нового етапу навчання. Зі святом вас, любі друзі! З теплими напутніми словами до випускників звернулися найменшенькі учні школи – першачки. Бо в чарівні дзвіночки, наші ніжні голосочки, прозвучать святковий час з побажаннями для вас. Ми прийшли вас привітати з цим щасливим світлим днем. Хочемо вам пообіцяти, ми на зміну вам ідемо. Ви усі такі швиденькі, і розумні, і меткі, а були ж як ми маленькі, а он виросли які. Ви навчились рахувати і письмову, і в умі. Вам не треба калькулятор, калькулятор ви самі. А мені навчатись добре. Бракує сміливості, оби виграти в лотерею, а ти стата зрілості. Ми чудово розуміємо, як нам важко у цей час. За вікном весна буяє, знову ЗНО вас. Прохолодою вже кличе тихий ліс і сині ріки. Не піддайте за спокусі, адже ви випускники. Всі навчилися писати, і Богдан навчився теж. Кажуть, вчителька і батько, з ліхтарем не розбереш. От тепер вам буде класно, у житті все просто ясно. Світить сонечко вгорі, ти ж гуляй хоч до зорі. Вже нагристиме морока, що не вивчені і уроки. А за двійку мама й тата вже не будуть діставати. Ти попробуй їх дістати, треба ще на стільчик стати. Всі красиві, ясно окі, в плечах такі широкі. І тепер у тих хлопчат на туфлях номер 45. Ось такий собі портрет, ще піджак не був намет. Ми приміряли одного, стільки ж нас містилось в нього. Може 6, а може 7, вистачило місця всім. Ось які ті хлопчаки, українські козаки. А дівчата, мов з роси, не бувало і краси. І плаття красиві дуже, черевички золоті. Хай щастить вам, любі друзі, у майбутньому житті. Хай радість вам життя дарує, щоб радість, щоб усміхались ви весь час. Хай збудеться завітна мрія, щоб раділи всі за вас. Ми вам успіхів бажаємо, і здоров'я, і добра. Естафету ми приймаємо, ні пуху вам, ні пера. Традиційно на своєму останньому шкільному святі виступили випускники. Зовсім недавно, років 10 тому, ми, маленькі зернятка, прийшли в школу оцю. Все здавалось казковим, світ рожевий весь був.
як любили ми вчитись. Хіба ж можна дитинство забути? Як ловили слова і сиділи тихенько, все нове, незбагненне, повторить безповно. Не забудь нам ніколи добрих слів вчителів, скільки знань і натхнення кожен дать нам зумів. Зовсім, зовсім недавно, років 10 тому, світ радів загадково, а ми всміхалися йому. Болючим виявився шлях прощання, ми його ніколи не забудемо. Бо в школі ми зробили перші кроки в країну знань і перші відкриття. І в пам'яті залишаться уроки, з якими ми підемо в майбуття. Та цей останній дзвоник не забуду, і серце стук, і теплоту долонь, бо тільки вчитель нам зумів подарувати цю любов. Ще крок, і весь нам вручить атестати, і перед нами розкладеться тисячі доріг, і завжди ми будемо пам'ятати, дорогий усім, шкільний поріг. Україна, оненько, прийми у майбутнє, всі сили і наснаги тобі віддають, і роки в школі, то є незабутнє, і ми впевнено крокуємо туди. Всіх присутніх зворушив прощальний танок випускників, які об'єдналися у велике дружнє коло, щоб ствердити на сьогодні важливу для всіх нас істину. Ми – єдина сім'я, єдина країна, і ми зробимо наше життя кращим, бо ми – її майбутнє, її надія. З любов'ю та повагою найкращі весняні квіти діти вручили своїм вчителям за їхню працю, терпіння, розуміння. Як завжди, традиційно у виконанні 11-класників прозвучав гімн 3-ї школи, що об'єднує вже не одне покоління випускників цього навчального закладу. І ось лунає трель останнього дзвінка у руках випускників Діани Кочмарської та Романа Корнієнка, який сповіщає, що закінчився ще один навчальний рік для всіх учнів школи, а для 11-класників, що позаду дитинство, попереду юність, пора здійснення мрій і усвідомлення своєї відповідальності. Символом цього розуміння стали блакитні та жовті кульки у руках випускників, які у єдиному пориві випустили їх у високе весняне небо зі словами «Прощавай, рідна школа! Здрастуй, нове життя!» Трелі останнього дзвінка пролунали у всіх 22 школах району. Вони стали прощальними для 323 дев'ятикласників та 193 одинадцятикласників, серед яких школу з найвищою відзнакою медаллю закінчили 13 учнів. Відшуміли випускні бали, назавжди залишившись у пам'яті яскравим незабутнім спомином. Хай щастить вам, юнь Миронівщини! Ваші мрії і сподівання здійснюються! Ви – наша гордість і надія! Минулої середи, 25 травня, відбулося чергове засідання колегії районної державної адміністрації. Окрім членів колегії, в роботі взяли участь начальники управлінь відділів і структурних підрозділів райдержадміністрації, міські та сільські голови, керівники бюджетних установ, керівники комунальних підприємств району та інші. Відкрив засідання колегії голова райдержадміністрації, голова колегії Ігор Черногод, який і ознайомив присутніх з порядком денним. Перед заслуховуванням першого питання Ігор Іванович наголосив, що питанню оздоровлення дітей в районі адміністрацією приділяється велика увага. В цьому році ми спрацювали як ніколи. На оздоровлення ми заклали 500 тисяч гривень. Для прикладу, в минулому році це було 400 тисяч гривень. Тобто ми кожного року нарощуємо в плані фінансового ресурсу. І якщо, для прикладу, по інших районах Київської області ситуація трошки інша, різниця з нашою, ми, я думаю, завжди були в цьому напрямку і будемо на передових позиціях Київської області. Напрямки, коли ми готувалися до цього процесу, то основні напрямки, ну так як ми вже звикли, що і
і в процесі тендерної процедури виграли конкурс на щеки, це був Славський район. І це дуже добре, тому що я знаю, що і дітям, і батькам подобається, бо дійсно умови в цьому закладі належні. А другий напрямок – це була особисто моя ініціатива. Ми вибрали, давно ми цього не робили, в Миронівському районі це напрямок – Закарпаття, Яремч. І умови, повірте, ще краще, ніж в, по тому, що ми бачили, бо ми бачили і відеофільм, і матеріали нам направили, коли ми розглядали це питання на тендері, то умови ще краще, ніж ЧАЙКА. По питанню про початок оздоровчої кампанії на території Миронівського району виступила Олена Яблунівська, начальник служби у справах дітей та сім'ї райдержадміністрації. Шановний Ігоре Івановичу, шановні члени колегії, присутні. З метою організації повноцінного відпочинку та оздоровлення дітей, а також стимулювання діяльності дитячих оздоровчих закладів, президентом України було видано закон України про оздоровлення та відпочинок дітей, в якому сформульовано основні завдання, спрямовані на створення сприятливих умов для належного відпочинку та оздоровлення дітей. Визначено заходи, що дадуть змогу покращити нормативно-правове забезпечення організації оздоровлення дітей і учнівської молоді. 15 грудня 2015 року за номером 489 головою Миронівської районної державної адміністрації було прийнято розпорядження про проект програми відпочинку та оздоровлення дітей Миронівського району на 2016-2017 роки. Програма затверджена рішенням сесії Миронівської районної ради від 25 грудня 2015 року. У 2016 році прийнято розпорядження за номером 103 від 25 березня 2016 року про організацію і проведення оздоровлення та відпочинку дітей в Миронівському районі, де розроблено план заходів та створений оперативний штаб із координації проведення оздоровлення та відпочинку дітей у Миронівському районі. Як зауважив вже Ігор Іванович, з районного бюджету на 2016 рік заплановано та виділено 500 тисяч гривень. У цьому році ми плануємо забезпечити оздоровчими послугами 1614 дітей, що становить 44% від загальної кількості дітей шкільного віку. З них дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, плануємо оздоровити 75 осіб, дітей-інвалідів – 44 особи, дітей з багатодітних та малозабезпечених сімей – 265, дітей, які перебувають на диспансерному обліку – 240, дітей, батьки яких є учасниками АТО – 70, дітей працівників агропромислового комплексу та соціальної сфери села – 300, обдарованих та талановитих дітей – 28, а також інші пільгові категорії. Не повинні залишатися поза увагою і решта дітей. Для цього необхідно покращити роботу будинків культури в літній період, розробити та затвердити план проведення культурно-масових і фізкультурно-спортивних заходів для дітей, затвердити екскурсійні та туристичні поїздки з метою ознайомлення дітей району з визначними пам'ятниками історії українського народу та рідного краю. Найбільш обділеними в питанні оздоровлення, як завжди, залишаються діти-інваліди, які не мають можливості оздоровлюватись без стороннього супроводу. Таких дітей на даний час на обліку в районі перебуває 175 осіб. Використовуючи практику попередніх років, у цьому році деяким батькам за їх бажанням, тобто ті батьки, які звернулися до Миронівської районної державної адміністрації, які виховують діток з обмеженими можливостями, було вручено безкоштовні путівки для відпочинку на районній базі Нива. Таких діток буде оздоровлено у червні місяці 5. Дякуємо за тісну співпрацю Краснюкову Анатолію Тихоновичу. Також головою Миронівської районної державної адміністрації було вручено матеріальну допомогу на оздоровлення у сумі 1000 гривень кожному трьом діткам, захворювання яких пов'язано із Чорнобилем. Планується також діткам підгрупи А, тобто самій тяжкій групі, дітки, які не рухаються, виплатити теж матеріальну допомогу на оздоровлення. Таких у нас діток 32 особи.
Відповідно до проведеної процедури закупівлі путівок для оздоровлення дітей у кінці квітня 2016 року проведено тендер, теж зауважував Ігор Іванович, і закуплено 72 путівки. Миронівська районна державна адміністрація заплатила за путівки 100%. Тобто це табір «Чайка» – 35 штук путівок, і табір «Петрос», який знаходиться в місті Яремча – 37. Тобто всього за районні кошти закуплено 72 путівки. Першочергово буде засідати оперативний штаб на чолі з Ігорем Івановичем, і будемо визначати, ну, першочергово будуть надаватися путівки дітям учасників АТО. А також будуть забезпечені діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, дітки з обмеженими можливостями, які мають змогу самі себе обходити. От, діти з багатодітних та малозабезпечених родин. Що хочу сказати, була проведена нарада у Київській обласній адміністрації по питанню оздоровчої кампанії. В Київській обласній адміністрації теж було націлено, так само, як і Ігор Іванович нас націлював, що масове оздоровлення повинно пройти діток у літній період. Так само і Київська обласна адміністрація має такий самий напрямок. Вчора буквально надійшли путівки у кількості 12 штук у санаторій «Україна» місто Ворзель. Тому, якщо є бажаючі діти поїхати, можуть звертатися у службу у справах дітей і буде надана путівка. Значить, заїзд із 1 червня по 21 на 20 днів. 10 путівок надійшло з 30% вартістю. Вартість путівки становить 2060 гривень, тобто батьки повинні зобов'язані заплатити або підприємство, на якому працюють батьки, 2060 гривень. От, і 20% у нас такі дві путівки. Вартість путівки становить 1373 гривні 40 копійок. Тому, будь ласка, якщо у когось є пропозиції, можуть звертатися з даного питання. Далі, Київська обласна адміністрація закупила на оздоровчий табір «Чайка», для відому можу повідомити, 257 путівок. Тобто вони закупили 124 путівки 20% вартості і 100 путівок 30% вартості. Безкоштовних Київська обласна адміністрація взагалі не закупляла, а Миронівка купила 35 путівок безкоштовно для діток. Також будуть оздоровчі послуги надані санаторіям «Жовтень», що знаходиться в Кунчі Заспи. Київська обласна адміністрація закупила 156 путівок. 70 путівок 20% вартості, 54 – 30% вартості і 8 путівок 50% вартості. 24 путівки є безкоштовні. Це, зрозумійте правильно, ці цифри називаються для всієї Київської області. Відповідно до рознарядки, що нам попаде, невідомо, і кількість цих путівок. Тобто це все, що було закуплено на всю Київську область. От. Табір «Дніпро», це цей Обухівський район, 159 путівок. 70 путівок 20% вартості будуть, 54 – 30%, 10 путівок 50% вартості, 25 путівок безкоштовні. Також в минулому році запрацював у Миронівському районі від Київської обласної адміністрації табір «Зоряний», що знаходиться в селі Карапеші. Туди Київська обласна адміністрація закупила 506 путівок, 130 – 20% вартості, 120 – 30% вартості, 16 – 50% вартості і 240 безкоштовних путівок буде надано. Так, ну і хочу, початок оздоровчої кампанії вже почався, і за звітний період уже по лінії служби у справах дітей оздоровлено 7 осіб. Це дітки були оздоровлені в Молодій гвардії, от оздоровчому таборі міжнародному, і 37 діток було оздоровлено по лінії охорони здоров'я. Питання оздоровлення та відпочинку дітей району перебуває на особистому контролі голови адміністрації.
Ігор Іванович подякував Олені Євгенівні за вчасне та якісне виконання відповідного доручення. По даному питанню з інформацією виступив і головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Володимир Кондратенко, який повідомив, що через заклади охорони здоров'я діти також можуть безкоштовно оздоровитися у місцевих санаторіях. При цьому транспорт безкоштовний у супроводі медпрацівника. На колегії були також розглянуті питання про підготовку житлово-комунального господарства та об'єктів соціально-культурного призначення району до роботи в осінньо-зимовий період 2016-2017 років та про формування бюджету Пенсійного фонду України та резерви збільшення надходжень до Пенсійного фонду України від єдиного соціального внеску. Більш детально ці питання ми висвітлимо в наступних інформаційних вісниках. На колеї розглянули ще декілька організаційних питань. Голова адміністрації, голова колегії Ігор Черногод підвів підсумки роботи засідання. Були дані відповідні доручення та визначені терміни виконання. Минулого тижня, 24 травня, відбулася робоча нарада голови Миронівської районної ради Валентини Усик із сільськими головами району. На початку зустрічі голова ради звернулася до присутніх сільських голів та керівників сільськогосподарських товариств. Я ще раз дуже вдячна вам, що ви прийшли з порозумінням про те, щоб ми подальше працювали. Район потужний, районом керуєте ви, шановні, в районі живуть люди, які сподіваються на нашу з вами співпрацю, сподіваються на кращий рівень життя, який, повірте, ніхто не може зробити більше, ніж можемо зробити більше ми з вами. Валентина Сергіївна ознайомила присутніх з порядком денним. По першому питанню – ефективність використання земель сільськогосподарського призначення, в тому числі земель запасу в Миронівському районі, виступила Юлія Ліщенко, начальник відділу Держгеокадастру у Миронівському районі. Добрий день. На сьогоднішній день загальна площа Миронівського району складає 90 424 гектари. З них 47 548 гектар 28 соток розпайовано сільськогосподарських угідь. В тому числі 364 гектари – це площа земельних ділянок, земельних часток паїв, наданих за рішенням суду за рахунок земель державної власності. Та 42 900 гектар передано власниками земельних ділянок паїв в оренду. У 2013 році була проведена інвентаризація земель сільськогосподарського призначення державної власності за межами населених пунктів на території Миронівського району. На площу 5017 гектар, 76 соток з них, на площу 775 гектар заключено 36 договорів оренди з головним управлінням Держгеокадастру в Київській області. Юлія Вікторівна навела ще деякі цифри, які характеризують впівпорядкування земель району. На жаль, із-за певних казусів у законодавстві виникли такі ситуації, коли відразу кільком людям оформлялись документи на одну і ту ж ділянку. Або в оренді опинялась навіть земля, передбачена для працівників соціальної сфери сільських громад. Ряд таких проблемних ситуацій вже врегульовано за сприяння депутата Київської облради Анатолія Даниленка. На розгляд на сьогоднішній день до відділу Держгеокадастру в Миронівському районі звернулося 85 громадян, учасників АТО. До головного управління відділом було направлено 46 клопотань по Олександрівській сільській раді, по Коритишинській сільській раді, по Піях, по Грушеву, по Кип'ячці, по Пустовітах, по Юхнах, по Ємчиській сільській раді, по Козинській і по Македонській для ведення особистого селянського господарства. По цих сільських радах на земельні ділянки були розроблені схеми, і на сьогоднішній день у нас вже є, як вам сказати, по цих сільських радах ми знайшли земельні ділянки, і учасники АТО, іменно жителі тих сільських рад, які я назвала, будуть забезпечені земельними ділянками по одному гектару.
Голова районної ради Валентина Усик наголосила, що необхідно повернути землю під контроль сільських голів, депутатів, щоб не допускати розтягнення земель громади. Через те, що сьогодні поставлено було і на земельній комісії районної ради, з депутатами обговорили, повернути до того контролю, що не один наказ, який приходить з області, ми прекрасно розуміємо, що начальник районного відділення державного кадастру теж є на державній службі, але повірте, що якщо надавалось комусь іншому, то, звичайно, воно не було погоджено з сільським головою. Якщо нова постанова, яка вийшла сьогодні, не зобов'язує давати, але ж той закон, який приймався ще у 2002, потім 2007 році, він чітко передбачав погодження із сільськими головами, і ніхто його не скасував. Через це ми сьогодні будемо вести надзвичайно великий контроль над тим, які будуть накази приходити, але ж ви розумієте, що зараз реєстраційні служби працюють кругом і реєструють ці договори оренди, де хто хоче. Але те, що можна буде зробити, обов'язково вести контроль із депутатської корпусу, земельної комісії, відповідно. Ми зобов'язуємо так само і Юлію Вікторовну, тому що про те, щоб дійсно жорстоко відслідковували, щоб не один наказ, щоб не пішло так, що наші землі практично були розтарабанені, зроблені. Про те, як використовують землю місцеві аграрії, яку орендну плату сплачують та зарплату, можна судити по відрахуваннях до бюджету, який є досить вагомим, підкреслив заступник начальника Білоцерківської ОДПІ, начальник Миронівського відділення Олег Сколота. Податківець назвав найпотужніших платників податків. Досить гостре обговорення на засіданні відбулося по питанню розміру оплати за орендовану землю, яке підняв Анатолій Краснюков, голова Ради сільськогосподарських підприємств району. Було висловлено багато думок, всі ж зійшлися в одному. Незважаючи на певні розбіжності, пам'ятати, що потрібно дбати не тільки про свій прибуток, а й про землю, про людей, сплачувати соціальні внески на розвиток громад. Актуальним було і питання щодо стану та планів ремонту автомобільних доріг і благоустрою населених пунктів Миронівського району. Також розглянули питання виготовлення генерального плану забудови населених пунктів району. Кожна проблема, як засвідчили всі учасники зібрання, актуальна і вкрай болюча. Тому потребує вирішення уже зараз, коли не за горами територіальна реформа. Тож потрібно підійти до цієї межі всебічно підготовленими, потужними, самодостатніми громадами. На цьому наголосила голова ради Валентина Усик. Далі у нашому віснику новини, які стосуються спортивного життя району. 26 травня в кабінеті голови Миронівської районної державної адміністрації відбулося засідання районної федерації футболу. Відкрив нараду та ознайомив присутніх з порядком денним очільник району, керівник районної федерації футболу Ігор Черногод, який відзначив, що поруч із спортивними досягненнями футбольного руху на території району є, на жаль, і проблеми. Тому дана зустріч покликана перш за все не тільки визначити перспективи розвитку футболу в районі, а й знайти шляхи вирішення нагальних проблем. В нараді взяли участь столичні гості – віце-президент Київської обласної федерації футболу Леонід П'ята та член обласної федерації футболу Ігор Ковалевич. Леонід Леонідович повідомив учасників засідання про мету приїзду. Враховуючи те, що 14 травня відбулася звітно-робоча конференція обласної федерації футболу, де був обраний головою губернатор Київської області Мельничук Максим Дмитрович, мені як делегату від Яготинського району було надано право бути обраним віце-президентом цієї федерації. Ми на сьогодні маємо намір до першого виконкому як можна більше зібрати інформацію з регіонів, саме про проблеми на регіональному рівні. Ми з Ігорем Кептоновичем вже проїхали практично весь лівий берег, сьогодні були в Обухові. Проблеми звучать практично одні і ті ж в усіх регіонах. Тому наша це зустріч носить більш робочий характер для того, що ми хочемо почути вас, які кричущі проблеми, які потребують сьогодні негайного рішення, які входять до компетенції обласної федерації, які довго
іграючі проблеми, які зв'язані будуть з використанням ресурсу обласної адміністрації, районної адміністрації. Є на меті в майбутньому, в ідеалі, побудувати таку систему в обласному футболі, яка б працювала незалежно від осіб. Я сьогодні буду, завтра мене не буде. Є зіматування, нема, а система працює, футбол розвивається, футбол існує в Київському регіоні. Під час зустрічі було приділено велику увагу проблемам розвитку футболу на районному рівні в громадах. Так, член районної федерації футболу, президент футбольного клубу «Зоря» Іван Василенко зазначив, що дуже часто місцеві проблеми не хвилюють обласне керівництво, а тому залишаються невирішеними. Тож обласній федерації частіше потрібно вникати у такі ситуації, підтримувати розвиток місцевого футболу, проводити належне фінансування. Під час зустрічі були обговорені перспективи розвитку футболу в Миронівському районі і визначені шляхи подолання проблем. Минулої суботи, 28 травня, на центральному стадіоні міста відбулися спортивні змагання за участю учнів загальноосвітніх шкіл трьох районів області. До участі у зональних змаганнях обласного етапу всеукраїнських дитячих спортивних ігор серед учнів загальноосвітніх навчальних закладів «Старти надій» прибули юні спортсмени Рокитнянського району, Синявська загальноосвітня школа та міста Ржищів. Спортивну честь Миронівщини відстоювали учні Миронівської загальноосвітньої школи номер 3 перших-третіх ступенів. З вітаннями до учасників змагань звернувся перший заступник голови Миронівської районної державної адміністрації Костянтин Жданов. Шановні учасники обласного туру спортивних змагань «Старт надії», дозвольте вас привітати від імені Миронівської державної адміністрації з цієї участі. Побажати вам хороших результатів, наснаги, здоров'я, хорошого настрою. Ви є надія нашої держави, надія нашого району, хто представляє наш Миронівський район. Вперед до перемоги. Вітаю вас. Право підняти державний прапор України було надано капітану команди-переможиці минулорічних ігор «Старти надій», кандидату в майстри спорту з греко-римської боротьби, миронівчанину Артему Хутьку. Привітав юних спортсменів методист відділу освіти райдержадміністрації Юрій Мирошніченко. Шановні учасники гри, шановні присутні, від себе, від відділу освіти радий вітати вас із сьогоднішнім святом, яке пропагує здоровий спосіб життя. Адже всім відомо, що здоровий спосіб життя не тільки розвиває, укріпляє традиції народів, а укріпляє, розвиває саму країну. Її потенціал, як спортивний, так і науковий, і творчий потенціал. Адже ви всі знаєте, що спортсмени України прославляють нашу країну на різних світових аренах, престижних по всьому світі. Дивлячись на вас, я теж бачу майбутніх олімпійських чемпіонів, а також і майстерів спорту. Бажаю вам успіхів, щастя, здоров'я, всяких благ і гараздів, а також великих звершень спортивних на благо процвітання нашої України. Святкового настрою та налаштування на спортивну боротьбу учасникам змагань надали дві пісні у виконанні юних співачок Миронівки – Єви Ткачук «Україночка» та Тані Коритник «Пісня про Україну». Звернулася до команд головний суддя змагань, директор Миронівської ДЮСШ Ольга Марченко. Також дирекція Мироновської дитячої спортивної школи вітає вас з початком змагань. Успіхів вам, щастя, добра, ну і мирного неба.
Ольга Михайлівна ознайомила команди з регламентом змагань. На даному етапі всеукраїнських дитячих спортивних ігор серед учнів «Старти надій» учасники виборювали перемоги у таких видах змагань. Біг на 60 метрів для хлопців і дівчат. Метання м'яча вагою 150 грам. У кросі на 800 метрів змагалися дівчата, на 1000 метрів – хлопці. Також до переліку змагань були включені стрибки в довжину з місця та піднімання тулуба за одну хвилину. Звичайно, як завжди, дуже цікавою була естафета 8 по 50. Всі учасники наполегливо боролися за перемогу, але путівку на першість області здобули юні спортсмени Миронівської загальноосвітньої школи номер 3 перших-третіх ступенів. Вітаємо миронівчан і побажаємо їм перемоги і в наступних іграх. І як завжди на завершення нашого інформаційного вісника прогноз погоди від агрометеостанції Миронівка. Якою ж очікуються перші літні дні? Давайте подивимось. 2 та 3 червня очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер східний 5-10 метрів на секунду. Температура вночі 9-14 градусів тепла, вдень 17-22 тепла. 4 та 5 червня очікується переважно без опадів. Лише вдень 5 червня короткочасний дощ, гроза. Температура вночі 10-15 тепла, вдень 19-24 градуси тепла. Тож хай миронівська природа подарує нам теплу літню погоду. Цей сюжет традиційно завершує сьогоднішній випуск інформаційного вісника «Миронівщина». Дякую, що були разом з нами і зустрінемось, як завжди, на інформаційній хвилі наступного тижня. Добра, тепла, миру і злагоди вам, дорогі друзі!